Чому сходи скриплять? Скрип – це ненормально. У 90% випадків це помилки на етапі монтажу. Перша причина – неправильний монтаж. Коли елементи не зафіксовані технологічно правильно, з'являється мікрорух. І саме він дає скрип. Друга – це волога деревина. Якщо дерево не висушене до потрібної вологості, воно висихає вже після монтажу. І з'являються зазори та сторонні звуки. Якісні сходи скрипіти не повинні. Це не питання везіння, це питання правильної технології. Ми в Довінвуд працюємо з технологією, яка дає результат на роки. Звертайтесь.